Марка, яку намагаються вполювати всі. 23 травня вже зранку поблизу головпочтамтів по всій Україні вишикувалися черги. А все через старт продажу нової поштової марки «Руський воєнний корабель «Все». На ній український військовий з острова Зміїни, який посилає якнайдалі нині вже затонулий військовий корабель країни-агресорки. У Дніпрі чергу за омріяною маркою люди займали вдосвіта – о 5-й. Хтось хоче подарувати марку рідним та близьким, для інших це гарна інвестиція в майбутнє. Про нову поштову історію України наша Ольга Величко розкаже. Довжелезна черга на вулиці, що виходить за головпоштампу у Дніпрі. 867-й. Ого! Нам не скоро. Яблуку ніде впасти і в коридорі. У головному відділенні пошти – ажіотаж. Усі ці люди чекають на старт продажу нової марки. Кожен з них тепер філателіст. Маю ще іншу марку, першу. Руський корабель іди. По напрямку. Це такі етапи, які пройшли ми, наші Збройні Сили. Ті, хто в будівлі, їм пощастило більше. Вони ближче до старту продажу. Однак в одні руки не більше 6 марок. Скільки дадуть, стільки візьмемо. Я записав моїх батьків, батько та мати. Перше не отримав. І хочу, щоб була хоча б друга. Є й ті, хто на пошті з досвіта. Люди стояли по 8 годин, аби отримати легендарну поштову марку. Ми виїхали з дому о 5:05. І тут були вже в 15 минут 6-го. Вже, щоб нам це не стоїло, ми отримаємо. Бо це історія нашої України. Руський воєнний корабель «Все». Це вже друга поштова марка за час війни в Україні. Перша, яка вказувала напрямок руському кораблю, стала пророчою. Сьогодні сороковини, як рашистський флагман, Москва пішов на дно. А вже за другою маркою людей прийшло більше, кажуть на пошті. До мене підходила клієнтка і вже у 6-й ранку вона виглядувала у віконце, бо недалеко живе. Чи треба йти в чергу ставати, чи не потрібно? 13 квітня було менш людей, не було такого ажіотажу. Ось він момент, на який так довго всі чекали. Гасять перші марки представники «Укрпошти» та влади. Дуже би хотілося, щоб таких марок було більше і більше. І на кожній із цих марок був потоплений російський корабель. Тому ми бажаємо удачі не тільки «Укрпошті», а в першу чергу нашим Збройним силам, для того, щоб ці марки наповнялись не тільки символізмом, але в тому числі вони наповнялись нашими воєнними побідами. Перший у черзі за маркою – пан Андрій. Чоловік-філателіст. Каже, вдома декілька шаф, забитих марками. Але сучасні, воєнні, мають особливе значення. Колекціонери, знаєте, як больні люди, мабуть, для них важливо. Я получу і буду спати спокійно, а не получу – все, покой пропаде. Ось він – найочікуваніший момент дня. Продаж розпочато. Наконець-то. Брат Андрія у черзі – другий. Для чоловіка поштова марка – це крок до найшвидшої перемоги України. Москва утонула, тому що її більше нема. Не буде стріляти. Для українців це дуже важливо. Що ми чекаємо нашу перемогу. Нарешті друга серія легендарної поштової марки і в нього в руках. З 5 утра, зараз скільки, 2 часа дня отримав по одному блоку марок, по 3 конверта і 3 листівки. Зараз піду наклею і пропечатаю і положу собі в колекцію і оставлю нащадкам. Тираж руського воєнного корабля, який «Все» – 5 мільйонів. Символічно, що продаж другої військової марки почався у День морської піхоти. Далі буде. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».